2020 рік виявився досить напруженим, адже окрім пандемії коронавірусу, країну лихоманило від пожеж та інших надзвичайних подій, де знадобилася допомога рятувальників. Впродовж минулого року бійці ДСНС Хмельниччини здійснили понад 32 тисячі виїздів, ліквідували близько 1400 пожеж та головне – врятували 157 людських життів. Упродовж 2020-го на Хмельниччині виникло 1407 пожеж. Це в середньому 4 пожежі щодня. Основні причини загорянь – необережне поводження з вогнем – 720 випадків, перенавантаження електромережі – 244 випадки, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей – 209 випадків. Ще 66 пожеж виникли через підпали, 24 – через дитячі пустощі та 144 з інших обставин. Внаслідок цих пожеж загинуло 60 подолян. Не обійшлося і без резонансних пожеж, кожна з яких могла спричинити катастрофічні наслідки. Проте на заваді лиху стали бійці ДСНС. Відкриває список пожежа на складі автозапчастин в обласному центрі, яка виникла 16 січня. На момент прибуття першого підрозділу вогонь захопив 160 квадратних метрів площі. Існувала загроза подальшого розповсюдження. 30 рятувальників на 8 одиницях пожежно-рятувальної та спеціальної техніки протистояли вогняній стихії, яку вдалося приборкати в найкоротші терміни, не давши змоги поширитися на інші склади. 30 січня виникла найнебезпечніша пожежа. О 2 годині ночі загорілося в одній із кімнат 9-поверхового гуртожитку Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Пожежа розповсюдилася на площу 20 квадратних метрів. Їдкий дим заполонив кімнати та коридори 5-го та верхніх поверхів. Невідкладно надзвичайники спільно із адміністрацією гуртожитку евакуювали 333 студенти. Ще 19 осіб врятували за допомогою автодрабини та ланок газодимозахисної служби, після чого пожежу швидко приборкали. Завдяки вчасному повідомленню та оперативним діям фахівців служби порятунку вдалося уникнути жертв. 9 лютого зайнялося на речовому ринку. Як з'ясувалося, горів торговельний кіоск на площі 12 квадратних метрів, та вогонь швидко набирав обертів. Наростивши достатню кількість сил та засобів, вогнеборці приборкали пожежу, не давши їй змоги поширитися на впритул розташовані ядки. 31 березня горіла спиртова солома поблизу села Клубівка Ізяславського району. Через пізнє повідомлення на момент прибуття надзвичайників вогонь охопив площу в близько 5 тисяч квадратних метрів. Існувала загроза його перекидання на господарчі споруди та багатоквартирний двоповерховий будинок. Вогонь приборкували рятувальники із Славути, Нетішина та Шепетівки, а також місцеві вогнеборці села Білогородка. 4 квітня сталася наймасштабніша пожежа в Україні, що виникла у Чорнобильській зоні відчуження. Вже 5 квітня перших 16 вогнеборців на 5 автомобілях вирушили на боротьбу із вогнем. А за весь період протистояння вогняній стихії відбулося 8 ротацій особового складу Хмельницького зведеного загону. З 5 до 30 квітня 350 рятувальників та 22 одиниці спецтехніки пройшли випробування полум'ям, ліквідувавши понад 5 тисяч гектарів пожежі у Чорнобилі. Хмельницькі рятувальники були забезпечені усім необхідним для виконання завдань. У наметовому містечку були створені належні умови життєзабезпечення вогнеборців, триразове харчування, гарячий душ та медичний пункт. За бездоганну та героїчну роботу президент України Володимир Зеленський вручив орден «За мужність 3-го ступеня» командиру відділення з міста Дунаївці Віталію Августінову та начальнику рятувального поста у Вітівцях Олексію Стрихару. Ще одна надзвичайна подія сталася 7 липня. На території нафтобази, що на околиці селища Ярмолинці, спалахнуло в одному з резервуарів з бензином. Загалом таких ємностей на об'єкті 25, всередині них зберігалося понад 5 тисяч кубометрів горючої рідини.
Поряд знаходилося 5 залізничних цистерн з пальним загальним об'ємом 350 кубометрів. Першими до місця події прибули підрозділи ярмоланецьких вогнеборців. На той момент горів резервуар з бензином ємністю 400 кубів. Хлопці, не гаючи часу, кинулися на боротьбу із вогнем. На допомогу колегам прибули чергові караули з Дунаєвець, Городка, Чемеровець та обласного центру. До ліквідації загоряння також залучались пожежний потяг станції Гречани і пожежний розрахунок однієї із військових частин. Спільними зусиллями вогонь вдалося приборкати. За проявлені мужність та героїзм ярмоланецькі вогнеборці Вадим Сінчук, Володимир Мареняк, Петро Дудник та Андрій Іваскевич отримали найвищі відомчі нагороди ДСНС – знак пошани та за відвагу у надзвичайній ситуації. Завершення 2020 року теж виявилося неспокійним. 18 грудня загорілося в торговельному центрі «Ріко» в обласному центрі. В пастці на четвертому поверсі опинилися люди, котрі через сильне задимлення і високу температуру не могли покинути небезпечні приміщення. 6 хмельничан вогнеборцям вдалося врятувати з відрізаних полум'ям приміщень за допомогою висувних драбин та ланок газодимозахисників. Ще 23 людини евакуювали. Пожежу рятувальники швидко приборкали, не допустивши її поширення. Протягом 2020 року бійці ДСНС Хмельниччини врятували 157 людських життів. Зокрема, у горнилах пожеж надзвичайники зберегли життя 57 людей. 25 людей, які ризикували потонути в водоймах області, завдячують ДСНСівцям за свій порятунок. І найбільше таких випадків трапилося в акваторії річки Дністер. До того ж, працівники служби порятунку врятували 55 людей, що потрапили в автопригоди. Згадаємо аварію в Кам'янець-Подільському, де на перехресті зіштовхнулися Honda Accord та карета швидкої. На місці події надзвичайники деблокували постраждалих із понівечених автівок. Загалом в ДТП тоді травмувалося 8 людей. А в вересні надзвичайники рятували водія вантажівки «Івеко», яка перевернулася зі схилу. Кабіну автівки зім'яло, а водій став заручником металу. За допомогою спецінструментів бійці ДСНС дістали з понівеченої кабіни водія, якого одразу передали медикам. А в обласному центрі на проспекті Миру зіштовхнулися дві легкові автівки. Тоді постраждали обидва кермувальники, яких з пошкоджених машин дістали бійці ДСНС. Далі постраждалими займались медики. Ще одна ДТП трапилася в Ярмоланецькому районі. Там сталося зіткнення легковиків «Рено» та «Форд», з яких підрозділам ДСНС довелося діставати двох травмованих людей, життя яких не обірвалося завдяки вчасній і професійній допомозі. Загалом, впродовж минулого року надзвичайники Хмельниччини здійснили понад 200 виїздів на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, рятування людей та проведення інших невідкладних робіт. Впродовж року піротехніки Хмельниччини 430 разів виїжджали на виклики, під час яких знищили майже 2400 боєприпасів часів минулих воєн. Найбільшу кількість смертоносного залізяча знайшли у Старокостянтинівському, Шепетівському, Ярмоланецькому, Волочиському, Кам'янець-Подільському, Хмельницькому районах області та у місті Хмельницький. Найрезонансніший випадок стався 29 жовтня в обласному центрі. Під час риття котлована під багатоповерхівку будівельники наштовхнулися на міни. Підрядники всі роботи негайно припинили та повідомили до служби порятунку. До місця події прибули сапери ГУ ДСНС, які встановили, що небезпечні предмети – це протитанкові міни часів Другої світової війни. Те, що піротехніки знайшли далі, взагалі шокувало. Додатково з глибини 2 метрів вони вилучили ще 168 одиниць смертоносного залізяча, а приблизно в 60 метрах від цієї знахідки були розташовані багатоквартирні житлові будинки. Тож небезпека загрожувала сотням їх мешканців, адже детонація хоча б однієї міни могла спровокувати ланцюгову реакцію, що призвело б до катастрофічних наслідків. Того ж дня сапери ДСНС вивезли вибухонебезпечні предмети подалі від житлових будинків на спеціальний полігон та 30 жовтня знищили. Протягом червня-липня минулого року щонайменше 4 рази область полонила негода. Заливні дощі та шквальний вітер накоїли лиха.
Загалом за цей період рятувальники здійснили 246 виїздів, під час яких відкачали більше як 5 тисяч кубометрів води, розкрижували понад 300 повалених дерев та демонтовували аварійні елементи конструкцій будівель. 25 червня бійці аварійно-рятувального загону спецпризначення були відряджені на допомогу колегам з Івано-Франківської області, де негода завдала найбільшого удару. Хлопці впродовж 15 діб вдень і вночі, не шкодуючи сил та подекуди ризикуючи життям, надавали допомогу колегам та населенню, яке потрапило в зону затоплення. Також 29 червня надзвичайники здійснювали підвіз води до 11 п'ятиповерхових будинків міста Ізяслав. Адже внаслідок негоди виник обрив висоководної лінії, яка забезпечувала електроенергію водонасосну станцію. Завдала клопоту рятувальникам області і пандемія коронавірусу. З березня 2020 року оперативно-рятувальна служба Хмельниччини проводила заходи, спрямовані на недопущення поширення COVID-19. Впродовж усього періоду наші бійці ДСНС залучалися до спільних рейдів із правоохоронцями та працівниками соціальних служб з дотримання вимог карантину в закладах соціальної сфери та громадських місцях. Перевіряли, чи дотримуються самоізоляції учасники програми «Дій вдома». До того ж, на волонтерських засадах курсанти ДСНС допомагали незахищеним верствам населення по господарству в період пандемії. Крім того, рятувальники разом з медиками, правоохоронцями і нацгвардійцями цілодобово чергували на блокпостах на території області. Також відомство надало допомогу в забезпеченні та організації роботи обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, який був розгорнутий на базі головного управління ДСНС. Загалом, з початку введення карантинних обмежень, надзвичайники області здійснили 3697 виїздів, 515 з яких для санітарної обробки доріг та вулиць, 1429 виїздів для дезінфекції об'єктів і територій, 1753 виїзди на оповіщення населення щодо карантинних норм і обмежень. Шановні подоляни та гості нашого краю, служба порятунку звертається до вас із проханням дотримувати заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Впродовж минулого року головним управлінням ДСНС України в області велась активна робота щодо створення підрозділів місцевої пожежної охорони. Результат – Новоушицька селищна територіальна громада, Грицівська ОТГ на Шепетівщині та Донеєвецька міська ОТГ отримали повноцінні пожежно-рятувальні пости. Тепер на цілодобовому чергуванні там перебувають підготовлені фахівці і в разі потреби стануть надійним щитом для громадян на вірених територіях. Готовність, оперативність та кваліфіковане реагування на різні надзвичайні ситуації – це один із пріоритетних напрямів діяльності наших рятувальників. Тож загалом за 2020 рік відбулося понад 300 тактико-спеціальних навчань та тренувань різного характеру. Відтак, надзвичайники і служби взаємодії навчалися діяти в екстреній ситуації, що нібито виникла на території Хмельницького ринку, де бійці ДСНС за допомогою автодрабини рятували з вогню умовно потерпілих та гасили пожежу ланками газодимозахисників зсередини будівлі. На станції «Гречани» в Хмельницькому наші вогнеборці ліквідовували умовне полум'я на залізничному переїзді, де загорілася цистерна з пальним. До навчань залучався пожежний потяг, яким до місця умовної аварії були доправлені значні об'єми води та піноутворювача. А в селі Копостин Хмельницького району рятувальники відпрацювали дії з гасіння пожежі на території нафтобази, аби в разі реальної загрози не допустити трагічних наслідків. Не втомлюються вдосконалювати свої навички рятувальники, що охороняють Хмельницьку атомну електростанцію, які періодично відпрацьовують дії в різних непередбачуваних ситуаціях, що можуть виникнути на об'єкті такого типу. Гордість року. Завершення будівництва вже четвертого за 5 років багатоквартирного житлового будинку на 21 рятувальну сім'ю. До власних осель переїхали 101 рятувальників. Це стало можливим завдяки кропіткій співпраці Міністерства внутрішніх справ, Державної служби України з надзвичайних ситуацій та місцевих органів влади.
Окрім цього, минулого року за умовами мотиваційної програми для рятувальників та правоохоронців щодо забезпечення житлом на умовах пільгового фінансового лізингу 19 рятувальних родин отримали змогу придбати власне житло. А загалом від початку роботи програми 45 надзвичайних родин Хмельниччини переїхали до власних осель. У 2020 році автопарк рятувальників області поповнився 17 одиницями пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, а це 5 пожежно-рятувальних автомобілів на шасі МАЗ вартістю понад 25 мільйонів гривень, один пожежний автопідіймач вартістю майже 7 мільйонів гривень, 8 спеціальних аварійно-рятувальних машин для ліквідації ДТП вартістю 35 мільйонів гривень. Хмельницька міська влада також не залишалась осторонь. У 2020 році міська рада надала понад 3 мільйони на придбання автомобіля першої допомоги на базі Citroen Jumper. Також за рахунок державних коштів, сприяння органів влади та місцевого самоврядування вдалося придбати майна та обладнання для вогнеборців на суму у майже 17 мільйонів гривень. У 2020 році соціологи Центру Разумкова вкотре зафіксували високий рівень довіри громадян до Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ми у трійці лідерів. Нам довіряють 64% громадян. Це успіх і відповідальність одночасно. Тож у наступному році ми докладемо максимум зусиль, аби виправдати ваші сподівання. Бо ваша безпека – це наш обов'язок.